Відпочинок у літньому таборі – невід'ємний атрибут канікул. Цьогоріч дитячий оздоровчий заклад «Соколятко» розпочав свою роботу 4 червня. Днями там відбулося урочисте відкриття першої табірної зміни. Привітати з цим святом вихованців Бердичівської школи-інтернат «Софія», які вже відпочивають у таборі, приїхала начальник міського управління освіти і науки Валентина Адаменко. У таборі «Соколятко» ви не в перший раз. Окремі з вас були декілька років тому. Ви вже знаєте всі стежки, дорожки. Сьогодні до вас приїхав прекрасний концерт, який буде майже 2 години вас радувати своїми танцями, співами. А попереду театральні вистави, лялькові театри, замовили для вас циркові студії, клоунів, ігри, розваги. Все це попереду, тому що до 28 серпня ще дуже і дуже далеко. Одне я вам бажаю від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від управління освіти і науки, сонячної погоди, прекрасних радісних днів. І головне, щоб ви всі живі, здорові, оздоровлені прибули до своєї рідної домівки. На святковій лінійці діти показали гостям, як злагоджено та чітко вони вигукують назву своїх загонів та девізи. Ні кроку назад, ні кроку на місці, а тільки вперед, ми на першому місці. Усього за тиждень відпочиваючі вже вивчили девіз табору, чимало веселих пісень та віршів, що також демонстрували на лінійці. Це заслуга вожатих, студентів Бердичівського педагогічного коледжу та усього педколективу «Соколятка», розповідає його директор Віра Каліновська. Самі ж діти задоволені відпочинком, а особливо харчуванням. До щоденного меню табору входять червона риба, розмаїття фруктів та овочів, відбірне м'ясо. Тут дуже добрі вихователі і тут дуже хорошо кормлять. Буду допомагати вихователям якщо в трудних минутах, якщо їм треба допомогти. Загалом я такого часу не відпочивала, загалом санаторії в мене були, але відпочивали в Лівкові, політехнік називається. І я порівняла політехніки цей лагер, якби, і мені дуже сподобався саме цей лагер, тому що от тут багато цікавого, є ще чим зайнятися. У цьому році табір відзначає своє 65-річчя. За ці роки він зазнав багато позитивних змін, каже Віра Каліновська. Сьогодні заклад знаходиться у гарному стані, який працівники намагаються підтримувати. Нині позашкільний навчально-оздоровчий заклад, дитячо-юнацький табір «Соколятко» – це потужний оздоровчий заклад, який має прекрасну матеріально-технічну базу. Це гарно обладнана їдальня. Харчоблок забезпечений новітнім холодильним і технологічним обладнанням. Прекрасні господарчі будівлі, різноманітні. Адмінкорпус. В своєму розпорядженні діти мають двоповерховий спальний корпус «Ластівка», 3 одноповерхових спальні корпуси, а також різноманітні літні павільйони, де вони можуть організувати свою дозвілієву діяльність. Вихованці інтернату відпочиватимуть у «Соколятку» 4 зміни до 28 серпня. На цей тривалий час для відпочиваючих табору вже готово чимало конкурсів, ігор та розваг. Кожен день має свою назву. Наприклад, день відкриття табору, день здоров'я, день талантів, день краси, день гармонії і так далі, день театру і так далі. Тобто кожен день має назву, і відповідно, яку він має назву, відповідно проводяться і відповідні заходи. Тут є дуже багато цікавих конкурсів, які ми дуже проводимо, і я захоплення буду брати в них участь. Наприклад, міс табору, там міс талант, там всякі багато різних конкурсів. Кожного вечора діти збиратимуться біля вогнища, що розводитимуть вихователі. Це внесе у життя відпочиваючих трохи романтики, розповідає директор закладу. Взагалі «Соколятко» чекає на всіх, хто бажає весело та з користю провести свій час. Табір може вмістити в собі більше 200 чоловік. Міська влада створила для цього всі необхідні умови, говорить Віра Каліновська. Я би хотіла висловити слова щирої подяки нашій міській владі, безумовно, Василю Костянтиновичу Мазуру і низький уклін Валентині Васильівні Адаменко, яка допомогла нам багато в чому, щоб на сьогоднішній день «Соколятко» відкрилося, функціонувало, працювало і могло оздоровлювати діток.